Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 4 листопада. Сьогодні у випуску. Пільгові перевезення на Сумщині. Посадовці вимагають виконувати закон, перевізники погрожують припинити надання послуг. На Сумщині розшукали підлітка, який заблукав у лісі під час змагань. $55 тисяч мальків. На Лебединщині провели акцію із зариблення псла. Бути чи ні пільговим перевезенням на Сумщині. Посадовці вимагають виконувати закон. Перевізники погрожують припинити надавати послуги із 1 січня через відсутність компенсації. Питання стало ключовим під час щотижневої апаратної наради в облдержадміністрації. На початку нараду підсумки селектору з прем'єром про початок опалювального сезону. Керівник уряду розкритикував регіони, де досі не вирішено питання з теплом. До Сумщини, кажуть, в департаменті ЖКГ питань не було. В області опалюється більше 2000 будинків, 100% підключені садочки, заклади охорони здоров'я, практично всі школи. Проблемні питання мають бути вирішені за кілька днів. В стадії підключення по суб'єктивним та об'єктивним причинам – це по місту Суми 6 будинків, де мається біля 3 перивів, ну, сьогодні будуть устранені, три будинка ОСББ. Також 2 будинка по місту Ахтирку, де теж мають відповідні пориви, теж локальні питання, тому сьогодні будуть всі питання устранені і майже 100% ми житловий фонд підключимо. На сьогодні всі школи ОТГ підключені. Підключені залишається в стадії вирішення питання в селі Слобода Буринського району. Там 20 учнів. Це питання ми оперативно вирішуємо з районної адміністрації. Наступне питання – пільгові перевезення – викликає гостру дискусію. На здійснення компенсаційних витрат за пільговий проїзд окремих категорій громадян на автобусних маршрутах загального користування у 2019 році обласною програмою передбачено 7 мільйонів 142,5 тисячі гривень. Потреби перевізників значно більші. За інформацією тільки ТОВ «Суми облавтотранс» за січень-вересень 2019 року пасажирським автомобільним транспортом перевезено пільгових категорій громадян на загальну суму 16 мільйонів 413,5 тисяч гривень. Це тільки за січень-вересень. Значить, рішеннями про виділення коштів на реалізацію програми у повному обсязі прийнято Лебединською, Ахтирською, Роменською, Шостинськими міськими радами, 13 районами, 21 об'єднаною територіальною громадою. До кінця року сума компенсації за пільгове перевезення перевищить 20 мільйонів гривень. Проте сьогодні далеко не всі міста та громади Сумщини передбачили в бюджетах кошти на фінансування пільгових перевезень, хоча б в межах обласної програми. Найбільших відсоток заборгованості у Конотопа та Сум – майже 1,5 мільйони. Там кивають на дедофінансування через перереєстрацію підприємств в райони. Андріашевська та Буринська ОТГ взагалі проігнорували потребу. На це діло якихось копійок у нього немає, оказується. Принципіально немає. Ноль. Ну це ж совісті треба скільки мати. Ноль. Це ж тако, ну це взагалі нонсенс. А він забросав всіх, і ми оскорбляли, звинувачує обласну адміністрацію, що обласна адміністрація йому не допомагає, на дороги нічого не виділяє, хоча ще раз говорю, виділяє. Буринська ОТГ не має на зв'язку, не з'явились її представники на апаратну нараду. Очільниця області озвучує свою принципову позицію. Ви запрошували? Запрошували? Їх немає, так? Да? Ну добре, у нас там буде розподіл швидких допомог, телемедичного обладнання. У нас теж не буде зв'язку, і я зараз після цієї наради буду сама окремо відпрацьовувати ті громади, які не вважають, що є обласна програма і не виділяють кошти, ми теж не будемо вважати потрібним розподіл швидких допомог, телемедичного обладнання. Майданчики, ви так далі. Ми теж будемо добре працювати так з вами. Перевізники просять збільшити суми, передбачену програмою, бо говорять, не мають коштів на оновлення транспортного парку. Та головна вимога на сьогодні – компенсувати попередні витрати. Погасіть заборгованість до кінця року. Якщо ця заборгованість не буде погашена і не буде зроблено державне замовлення на пільгове перевезення, яке передбачено законом про автомобільний транспорт, з 1 квітня, не побоюсь цього сказати,
Перевізники зараз відмовляють уже в пільговому перевезенні і атакують об'єднання автостанцій в тому, щоб не продавали пільгових, тому що немає відшкодування. То з 1 січня офіційно жоден з перевізників не укладе договору з департаментом соцзахисту на відшкодування цих виплат, тому що програма не працює. У 2016 році, говорять у департаменті соцзахисту, Сумщина – одна з перших областей України започаткувала програму відшкодування пільгового перевезення з метою допомогти перевізникам. Тому сьогодні їх ультиматумів не розуміють. Можна обговорювати то чи інший шлях перевезень, який реалізується в інших областях нашої України. Надання пільгових місць для перевезення, організації квоти перевезення. Але відмова від перевезення взагалі – це є призив протиправним діям. Я хочу попередити насчет цих заяв. Друге, я хочу сказати перевізникам, що уряд за необґрунтовані відмови перевезення підвищив штрафи. І надалі я хочу, ми, Департамент соціального захисту і спільна з Координаційною радою АТО, ми гасили всі конфлікти, ушли з конфліктних ситуацій, які виникали біля станції, де продавалися білети. Однак демарш з одної сторони може призвести до того, що буде демарш із іншої сторони. Накаляє ситуацію керівник об'єднання автостанцій. Це та сума, яка на сьогоднішній день автоперевізників уграє. До мене сьогодні приходять перевізники і беруть за петельки і говорять, не продавай ні одного білета. Ілі один буду возити за свій счет, тому що ніхто не компенсує. Що мені як автостанції робити? Откласувати перевізників? За рахунок коштів соціального захисту ви хочете автобуси придбувати? Ну ви вже не позоритесь, будь ласка. Ви зараз розказуєте, що вам треба новий транспорт, у вас бізнес. І якщо б той 1%, який складають сьогодні атошники в вашому загальному числі, да, в загальній кількості, оцей 1% вам такі збитки дає, я тоді просто в шоці. Чому у Львові можуть возити і навіть не піднімають питання? Бо кажуть, це наші захисники, на коліна перед ними стають. А у нас же треба ні до копійки видуши, ні все забери. Де соціальна орієнтація вашого бізнесу? Ви ж розумієте, кого ви перевозите? Хто за вас помирає і помирав, і за нас в тому числі. На цьому обговорення припинили. Ірина Купрейчик запропонувала всім сторонам сісти за круглий стіл і знайти компромісне рішення. Доручення для ОТГ та районів – виконати фінансові зобов'язання за обласною програмою в повному обсязі. Ольга Галицька, Андрій Чешенко, АТВ. Чи всі будинки Сум отримали тепло? Про початок опалювального сезону на апаратній нараді прозвітували теплопостачальні організації міста. Також говорили про вакцинацію від грипу та дифтерії, плани щодо ремонту тротуарів на наступний рік та закупівлю нового комунального транспорту. Перед апаратною нарадою міський голова провів нараду щодо початку опалювального сезону. Тепло на сьогоднішній день подано в усі житлові будинки Сум, повідомляють керівники теплопостачальних організацій. Для цього одному зараду вже в необхідному режимі. Гідрометричні температурні параметри відтворюються. Теплоноситель подано по всім потребителям, зоні обслуговування пенсії. Були виявлені цукорних будинків. Ми спільно з житловими організаціями працювали суботи, неділю без вихідних. Сьогодні продовжуємо виконувати нараду щодо будинків. А метална 17, чому проблема? 18? Так. Теплоноситель поданий на тепловий пункт будинку. Якщо є питання, вийдемо на спільно. Зафіксуйте, будь ласка, метлова 17, подивіться, що там, яка ситуація. Сумчанам рекомендують зробити щеплення від грипу у свого сімейного лікаря. Необхідні вакцини можна придбати в аптеках. Крім того, через зафіксовані в Україні випадки захворювання, сумчани активно роблять щеплення від дифтерії. Дуже активно населення почало вакцинуватися проти дифтерії і вичерпали всю вакцину. На сьогодні вакцина доставляється з складу в амбулаторії. Цьому тижні ми процес відновлюємо. До міського голови звертаються пацієнти неврологічного відділення 4-ї міської лікарні, які скаржаться на умови перебування у закладі. Хто-небудь когда-нибудь і вообще что-нибудь буде делаться по этому? Там люди лежать дуже тяжелими захворюваннями. Один холодильник на этаж. Ремонт лікарні запланований на 2020 рік, повідомляють в управлінні капітального будівництва. Вже проведено тендер. Сьогоднішній день заключений договор. Сьогодні, так як перший день
ми видаємо вам. Ну, а себе хочу сказати, що подрядчик вже заказав матеріали, і завтрашнього дня, якщо місце пам'ять, вже почнемо установку ока. На наступний рік заплановано ремонт 21 тротуару. У департаменті інфраструктури говорять, до них звернулися мешканці приватного сектору, тож список вулиць поповнять. Вони надали до департаменту перелік вулиць в приватному секторі, які теж треба включити у вказаний список. Він наразі є, тому ми подивимося деякі, допустимо, із цього списку, що я сказав, 21, вони вже співпадають, як то вулиця Герцена, як вулиця Декабристів, вони вже є в основному. І будемо додавати після обстеження також ці вулиці, щоб ніхто не був незадоволений. Міський голова дав доручення готувати пропозиції до загальнодержавної цільової програми розвитку водного господарства та екологічного оздоровлення басейну річки Дніпро на період до 2021 року щодо очищення річок Псел, Сумка і Стрілка. І знову брьовна, дерева лежать. Ми це знаємо, це можна витащити і зробити, але це не стратегічне вирішення питання. Тут набережною біля нас з вами. Я просто думаю, що прийдеться чистити, мабуть, механічно, як колись чистили років 15 до нас. Ну, іншого шляху вже, мабуть, немає. Але все ж таки, давайте, щоб було відповідне погодження. Краще, щоб це було в загальнодержавній програмі. І погодження обов'язково з обласної екології повинно бути. Згідно міської комплексної програми розвитку пасажирського транспорту, на наступний рік заплановано придбати нові тролейбуси та автобуси. 10 тролейбусів загальною вартістю 62 мільйони 100 тисяч гривень, 6 автобусів великої місткості вартістю 28,5 мільйонів і 6 автобусів середньої місткості на суму 15 мільйонів 900 тисяч гривень. Збільшення учасникам нашого транспорту можливо лише за умови передбачення видатків на оформлення транспортних засобів. Логіка страшна. На сьогодні, аби забезпечити транспортом усі напрямки, необхідно ще 8 автобусів на рейси і 4 в резерв. Тоня Борзеленко, Костянтин Гусєв, АТВ. П'ятдесят тисяч мальків коропа та 5 тисяч білого амура. У селі Михайлівка Лебединського району провели акцію із зариблення псла. У річку випустили майже 1,5 тонни риби. Подробиці далі. Акції із зариблення водойм пройшли в області 1 та 2 листопада. В річки Сейм, Десна, Псел та Шостка випустили 95 тисяч мальків коропа, 100 тисяч товстолобика і понад 5 тисяч білого амура. В цю річку Псел ми плануємо випустити тонна 400 малька. Це буде 50 тисяч малька коропа та 5 тисяч малька білого амура. Яку рибу випускати у водойми області, визначили на підставі наукового обґрунтування, розробленого Інститутом рибного господарства. В річку Псел передбачено вселити, відповідно до наукового біологічного обґрунтування, більше 70 тисяч коропа, 5200 можна вселити амура, можна також вселяти більше 60 тисяч таких риб, як хижаки. Це щука, судак, сом. Крім того, більше вселяти можна більше 60 також тисяч ляща і інших аборигенних видів риб. У 2018 році в рамках загальнодержавної програми відтворення водних біоресурсів у річки Сумщини випустили 100 тисяч мальків риб, цьогоріч 200 тисяч. У 2020-му планують поповнити біоресурси на 300 тисяч екземплярів. Обласна рада має також повноваження по зарибленню, але це тільки так звані червонокнижні варіанти, тому, безумовно, зариблення карпом, амуром і іншими, які потрібні для річки, в тому числі для екосистеми, на жаль, ми не можемо фінансувати з місцевих бюджетів. Тому співпрацюємо з державою. Мальків риби за кошт держави виростили на Херсонському підприємстві. Із транспортом допомогли спонсори. До акції зариблення долучилися народний депутат Микола Задорожний, шоумен Артем Гагарін-Михайліченко та сумський міський голова Олександр Лисенко. Емоції, як начебто ти надаєш життя цій річці, тому що якщо тут не буде риби, не буде своєї аквакультури, не буде цієї екосистеми, то, ну, напевно, воно матиме зовсім інший вигляд і не дуже привабливий. Ну, то взагалі дуже правильна, як на мене, акція. Є, слава Богу, державна підтримка зариблення. Запрошую на майбутнє всіх охочих до таких акцій, тому що це, напевно, стосується кожного жителя, тому що це наша екологія, наша природа. Це не перше цього літа ми
вже були на Лебединському озері і теж зариблювали. Ми намагаємось сприяти будь-яким чином. Якщо мій приїзд притягує увагу ЗМІ, якщо я можу не тільки веселити їх на квартал фест, який щоріч проходить у Підопригорах, але й можу ось так звернути увагу і місцевої влади також на цю проблему, то я це буду робити і буду підтримувати. По-любому допливе, тому що риба йде проти течії, і тому ми приймаємо участь у цій програмі. І я думаю, що ми також були одним із ініціаторів, і ми вже домовилися, що також будемо навесні запускати в акваторії нашого міста, і в Чешку також. Я думаю, в Чешку ще в цьому році ми будемо запускати, а можливо ще і в цьому році також і в ПСЕЛ. До акції долучилися і жителі Михайлівки. Зізнаються, не пам'ятають, коли тут востаннє зариблювали річку. Так, да, риби дуже мало в річці. То було удочкою підеш, дітей ловлять, а зараз немає. Ну, малюськи плавають біля бережка, а так великої риби немає. Багато водорослів, річка замулюється і немає зовсім риби. Повиловлювали удочками, сітками, пауками, немає зовсім риби. Кожен рік менше і менше становиться води, і більше становиться водорослі, зростає ріка. Річка – це наша артерія, тут купаємося, ми тут відпочиваємо, діти наші рибу ловлять. Так що це все нужне. Інспектори рибоохоронного патруля говорять, після зариблення стежитимуть за рибалками ретельніше, аби не допустити браконьєрства. Щоб відносилися бережно до водних біоресурсів, щоб не вилавлювали малька, тому що за це теж буде накладатися штраф. І були небайдужі, що до браконьєрів дзвонить там на гарячу лінію Сумського рибоохоронного патруля. Із 1 листопада діє заборона на будь-який вилов риби у зимувальних ямах, яких в області 8. На інших ділянках дозволяється любительський та спортивний вилов відповідно до правил. Тетяна Мостіпан, Андрій Чишенко, АТВ. У Сумах на Курському проспекті автомобіль перекинувся в кювет. Внаслідок ДТП водій отримав численні травми. ДТП сталося близько 16-ї години на Курському проспекті. 45-річний водій автомобіля «Інфініті» не впорався з керуванням. Виїхав за межі проїжджої частини та перекинувся у кювет. Унаслідок автопригоди водій отримав тілесні ушкодження, з якими його госпіталізували до медичного закладу. На місце події прибула слідчо-оперативна група, яка буде встановлювати всі обставини дорожньо-транспортної пригоди. Патрульна поліція закликає водіїв дотримуватися швидкісного режиму та слідкувати за змінами дорожньої обстановки, щоб уникнути ризику потрапляння в дорожньо-транспортну пригоду. На Сумщині розшукали 13-річного хлопця, який заблукав у лісі під час змагань. Підлітка у закинутому будинку, де він провів усю ніч, знайшли мисливці. Про те, що хлопець зник у лісі, у поліцію повідомили його батьки. 13-річний Микола Гавриленко брав участь у змаганнях зі спортивного орієнтування, що проходили поблизу села Реутинці Кролевецького району. Проте до фінішу разом з іншими дітьми хлопець так і не дійшов. Одразу ж були підняті по тривозі підрозділ Кролевецького відділу поліції, спецрота Суми і рота поліції особливого призначення, а також працівники ювенальної превенції УГНП в Сумській області. До пошуків долучилися близько 300 людей. Зрештою, юнака знайшли мисливці за 10 кілометрів від місця проведення змагань. Всю ніч підліток провів у занедбаному будинку у лісі. Холодно було. Ну, я біг без верхнього одягу. А в чому тут був? У кофті. І все, і в штанах. Зажигалку знайшов і розпалив костер. І грівся. З ночі? Ні, з утра, бо я її тільки утром знайшов. Мені серце підказувало, що не повинно нічого статися поганого із цим. Знала, що все буде добре. І вірила в Бога, вірила людям, що ми його знайшли. Ну нічого, слава Богу, він у мене мужчина, сильний, знайшов виход з положення. За матеріалами Головного управління Нацполіції в Сумській області АТВ. А на цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua або ж на нашій сторінці у Фейсбуці.
Далі дивіться прогноз погоди. Гарного настрою вам і тільки добрих новин. До зустрічі!